Привіт-привіт, гляньте, які супер стильні, дуже-дуже яскраві кросівки для хлопчика від бренду Zara. Надзвичайно стильна ось така модель, вдале поєднання кольорів, за рахунок цього вони виглядають яскравими та сучасними. Маємо тут міцну комфортну підошву з протектором від ковзання, і зверху у нас це поєднання текстилю та поліуретану. Дуже класно виглядає, покажу вам все зблизька, ззаду йде ось така цікава вставка. Вони вдало фіксують ніжку з допомогою ось таких шнурівочок і м'якого язичка. І всередині у нас це текстильна підкладочка і утілка з ефектом пам'яті. Тобто ніжці буде максимально комфортно, адже кросівки запам'ятають їхнє положення. Справді класна моделька, але найважливіше те, що вона комфортна для малюка. І не забувайте, що ви можете придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Тільки перед покупкою обов'язково загляньте в таблиці реальних замірів, щоб вдало обрати образ. Вдалого вам розміру і покупок!